И самые свежие сведения по Славутичу на 30 сентября. Всего заболело 302 славутчанина. Госпитализирован 31. Контактных особ 299. Сделано ПРЛ-тестов 830. Новых случаев, зафиксированных за последние 3 дня, плюс 70. Дійсно, 70 нових випадків з підтвердженням на захворювання COVID-19. Всього 212 осіб активно хворих в місті Славутичі. З початку пандемії, це з березня місяця, 302 особи захворіло в місті Славутичі. І всі ліжка в нашій Славутицькій міській лікарні наразі зайняті. 30 славутичан, на превеликий жаль, госпіталізовані до Славутицької міської лікарні. Вкрай тяжких випадків і стану протікання хвороби ми не маємо, але, мабуть, всі славутичани чули інтерв'ю генерального директора Славутицької міської лікарні про характер протікання хвороби, і тут більше медичні працівники можуть коментувати. 30 ліжок в Славутицькій міській лікарні відкрито, вони забезпечені кисневими концентраторами, ШВЛами. В справному стані у нас частина кисневого господарства, запас кисню біля 3 тонн. Наразі ведуться роботи для того, щоб ввести всю потужність кисневої станції, щоб вона була можлива для використання. І наразі Славутицька міська лікарня проводить закупівлю необхідних комплектуючих частин для відновлення роботи цієї станції в цілому. Однак ми все ж таки повинні враховувати, що вже на сьогодні серед медичного персоналу 16 працівників мають захворювання на COVID-19. І якщо ми навіть розширимо і збільшимо кількість ліжок, у нас може виникнути проблема із медичним персоналом. Причому залучити з інших міст – це досить проблематично. Ми знаємо, що ситуація із захворюваністю досить складною є в сусідніх регіонах, в місті Чернігові, де введено червоний рівень епідемічної небезпеки. І тут ми можемо розраховувати лише на наш медичний персонал і розраховувати на усвідомлення кожним з нас, що ми також несемо відповідальність за активністю поширення цієї хвороби. Це, перш за все, обов'язковість при перебуванні в громадських місцях, дотримання тих обмежувальних карантинних заходів, які встановлені. Це, перш за все, носіння маски, це правила гігієни дотримуватись, мити частіше руки, дезінфікувати їх, дотримуватись безпечної дистанції при відвідуванні громадських місць, як то об'єкти торгівлі, побутового обслуговування. Вчора відбулося засідання міської комісії, позачергове засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Розглянуті були загальний стан поширення пандемії в місті Славутичі, розглянута ситуація по Чорнобильській АЕС, по готовності і по стану захворюваності серед педагогічних працівників і дітей, які відвідують освітні заклади. Щодо Чорнобильської АЕС та, я б сказав, і на окремих підприємствах критичної інфраструктури, як то підприємства житлово-комунального господарства, на деяких також складається критична ситуація, це і центральна міська котельня, це комунальне підприємство «Житлово-комунальний центр», де виявлені випадки захворювання персоналу, і вони вже впливають на їх стабільну роботу підприємств в цілому. І в зв'язку з цим було рекомендовано за можливості переводити персонал на дистанційний режим роботи, і Чорнобильська АЕС також не є виключенням. Щодо відновлення учбового процесу в закладах освіти, то для помаранчевого рівня епідемічної небезпеки, а сьогодні відбулося засідання Державної комісії ТЕБ та НЕС,
відповідно до рішень цієї комісії, Славутич віднесено до зони з помаранчевим рівнем епідемічної небезпеки. То на даних територіях не припиняється так, навчання в учбових закладах, відсутні і рекомендації, зокрема, рекомендації щодо переходу на дистанційне навчання. В більшості, в переважній більшості навчальних закладів Київської області після канікул відновлюється навчальний виховний процес, і, звісно, що із дотриманням постанови Головного державного санітарного лікаря про дотримання протиепідеміологічних заходів. На сьогодні і школи як заклади, дитячі садки готові до того, щоб відновити навчально-виховний процес. Школи забезпечені необхідною кількістю дезінфікуючих заходів, звісно, що буде забезпечуватись і контроль стану здоров'я, зокрема температурний скринінг при відвідуванні цих навчальних закладів. Щодо захворюваності серед педагогічних працівників, ми маємо одного працівника, який є з підтвердженим діагнозом, лише одного, і двоє діток, які також мають підтверджений діагноз. Також вчора відбулася і рада директорів при управлінні освіти і науки Славутицької міської ради, де всі прийшли до висновку, що можуть відновлювати навчально-виховний процес. І є також рекомендації відновити навчально-виховний процес і від Департаменту освіти і науки Київської облдержадміністрації. Звісно, що при заостренні ситуації будемо приймати відповідні рішення, які будуть відповідати рівню небезпеки. З урахуванням цієї ситуації я просив би, дуже просив би всіх словотичан дотримуватись заходів особистої безпеки. Від цього залежить наша колективна безпека, залежить робота Славутицької міської лікарні, щоб вона могла надавати допомогу в лікуванні хворих, які в критичному стані, щоб нам не довелося знову повертатись до їх госпіталізації, до Переяслава чи Броварів.